Привіт! Ми сьогодні продовжуємо знайомитися із різновидами бігових технік. І сьогодні поговоримо про інтервальний біг. Що таке інтервальний біг? Інтервальний біг – це біг, який виконується певний проміжок часу або певний проміжок дистанції. Зараз він називається інтерваль. Тобто ми біжимо з високою інтенсивністю певний інтервал. Це можуть бути інтервали від 100, 200, 300 метрів і закінчуючи 1,5-2-3 кілометри. Це для марафонців. Ще однією особливістю інтервального бігу є те, що він виконується на 95-100% від максимального ЧСС. Тобто для того, щоб вам ефективно бігати інтервальні тренування, то вам потрібно зробити якийсь інтернет-тест, їх там куча є на Ютубі і інших ресурсах, по визначенню вашого максимального пульсу. Що дає нам інтервальний біг? Інтервальний біг дозволяє нам збільшити максимальне засвоєння кисню на одну хвилину, тобто збільшити наш V2O max, максимальне те, що ми можемо з киснем утворити нашу енергію в організмі. Більшість ваших програм, які ви знайшли в інтернеті, вони не враховують ваші фізіологічні особливості. І це є великий мінус. Я раджу, і багато топових спортсменів, я себе до них не прирівнюю, я лише до них тягнуся, вони прирівнюються до ЧСС. Тобто вам потрібно найефективніше дізнатися ваші пульсові зони. Тобто максимальний пульс пано, пульс кардіо, для того, щоб більш ефективно тренуватися. І завдяки цим пульсам дозволить вам більш ефективніше будувати вашу програму підготовки, більш ефективніше тренувати. З приводу виконання, ми, звичайно, радимо перед будь-якою нагрузкою робити нашу фірмову розмінку. Також пробігти 2-3 кілометри для того, щоб розігріти наші м'язи, щоб вони вже були готові. Зробити легкі СБУ і виконувати інтервали. Особливості цих інтервалів є ще те, що вони виконуються одинакова, наприклад, відстань і одинаковий час. Тобто, якщо ви там біжите, наприклад, 400 метрів, це може бути там по хвилини 30, і вони мають зберігатися. Можна там перші два зробити легшими для того, щоб війти, а всі інші зробити більші. Такі інтервали, чим довша відстань, тим менша кількість. Тобто, наприклад, 400 метрів можна робити 10-12, 800 можна робити 8-10, 1000-1200 вже по 8, наприклад, а якщо там у вас йдуть по 2 або 3, там, то 4-5 вам вистачить. І бажано робити відпочинок. Відпочинок між інтервалами краще робити також по пульсу, щоб ваш пульс знизився до 120 ударів на хвилину. Потім починати. Або, наприклад, зробити 400 метрів легкої трусці. Звичайно, такі інтервалів є безліч. Є інтервали, які починаються там по 2 кілометри, 5 штук. Потім робиться 6 по 1200, потім робиться 10 по 400. Але це вже для профіків. Ви почніть із більш стандартних там. 10 по 800 або 6 по 1200. І плавно збільшуйте чи об'єми, чи навантаження. І, звичайно, такі тренування мають бути не більше, ніж один раз на тиждень. Тобто у вас один раз на тиждень може бути темпова, один раз на тиждень має бути інтервальне тренування. Звичайно, після такого тренування ви будете дуже виснажені, особливо бігаючи там на 95-100% від свого максимального ЧСС. Тому не забудьте зробити гарну заминку, там протрусити 2-3 кілометри для того, щоб допомогти організму вигнати зайву молочку. І гарний сон, відпочинок, можна якось там ізотоніка або протеїнового коктейлю випити. І на наступний день бажано не робити якихось складних тренувань, не робити там 20-х якихось.
Зробіть легке тренування, відновіться. Вам день-два потрібно на відновлення. Тільки легкі тренування. Jack it up.